Добрий день. Розпочинаємо наступний брифінг на тему підсумки щорічного міжнародного тижня з профілактики отруєння свинцем в Україні. Заборонимо разом використання свинцю у фарбах. У нас в гостях сьогодні Ірина Руденко, заступник начальника управління громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, Денис Павловський, координатор проєктів з хімічної безпеки Всеукраїнської екологічної громадської організації «Мама-86», та Олександр Бричко, виконавчий директор Асоціації українських виробників лакофарбованої продукції. Доброго дня, шановні присутні. Я вважаю, що всім добре відома проблема забруднення свинцем навколишнього середовища і його негативний вплив на здоров'я людини та інших живих організмів. З 2015 року за ініціативи Глобального альянсу з відмови від застосування свинцю в фарбах, який спільно координується програмою ООН з навколишнього середовища та Всесвітньою організацією охорони здоров'я, проводиться щорічна кампанія «Міжнародний тиждень з профілактики отруєння свинцем». Отруєння свинцем повністю передбачувальне явище. Втім, Інститут вимірювання і оцінки показників здоров'я підрахував, що у 2016 році вплив свинцю став причиною 540 тисяч смертей в усьому світі. Цей метал спричинює довгостроковий негативний вплив на здоров'я, причому основний тягар припадає на країни, що розвиваються. Незважаючи на те, що негативні наслідки контакту зі свинцем для здоров'я людини добре відомі, і багато країн вживають достатніх заходів щодо мінімізації його впливу, вплив цього металу на дитячий організм, зокрема на розвиток розумової відсталості у дітей, як і раніше, залишається серйозною проблемою для всіх країн і для України, зокрема. Це викликає особливу занепокоєність у фахівців медичної галузі з усього світу. Багато людей, особливо діти, вони піддаються впливу свинцю, що міститься у великій кількості, наприклад, у фарбах. Така фарба, як і раніше, широко представлена і в продажу, і використовується в побуті, як декоративний, в декоративних цілях. Тому діти, особливо у віці до 6 років, вони дуже вразливі до цього. Вони можуть, цей метал, небезпечний метал, можуть потрапляти в їхній організм, наприклад, з брудними руками, на яких містяться часточки цього свинцю від фарб, якою пофарбована дитяче устаткування або меблі в побуті. Також можуть жувати іграшки, які також пофарбовані фарбою, що містить свинець. Використовуючи свинцеві фарби, сьогодні я вважаю, що ми наражаємо здоров'я дітей на небезпеку і можемо втратити майбутній інтелектуальний потенціал країни. Тому ми маємо докласти усіх зусиль, щоб мінімізувати та попередити негативний вплив свинцю на здоров'я населення і на здоров'я дітей. Україна активно підтримує ініціативу Всесвітньої організації охорони здоров'я та програму ООН з навколишнього середовища по відмові від застосування свинцю у фарбах. Ключовою метою цієї ініціативи є сприяння поетапного скорочення виробництва та продажу таких свинець-вмісних фарб, і в кінцевому підсумку це буде сприяти ліквідуванню ризиків та загроз, пов'язаних з такими фарбами для здоров'я. Україна в 2014 році ще приєдналась до Конвенції про заборону свинцю у фарбах, але на законодавчому рівні, на жаль, це питання у нас не врегульовано, і вміст свинцю у побутових фарбах, взагалі у фарбах у нас не регламентовано. Мої колеги, вони більш детально розкажуть про законодавчі ініціативи, які зараз Україна розробляє. Хочу сказати, що від Міністерства охорони здоров'я наші фахівці активно приймають участь у розробці таких документів. Наприклад, підтримуючи європейську
політику та з метою розв'язання проблематики у сфері неінфекційних захворювань, зокрема тими, що пов'язані з впливом хімічних речовин, Міністерство охорони здоров'я за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я розробило план заходів щодо неінфекційних захворювань для досягнення глобальних цілей сталого розвитку. Цей документ був схвалений урядом у липні цього року, і ми сподіваємося, що його впровадження і реалізація допоможе нам знизити кількість неінфекційних захворювань в Україні та знизити рівень передчасної смертності серед нашого населення. Дякую. Передаю слово наступному нашому спікеру. Дуже дякую, шановна пані Ірино, за такий чудовий виступ і за висвітлення проблематики з точки зору медичного аспекту. Я хочу сказати відносно питання заборони використання свинцю у лакофарбових матеріалах. І хочу почати з тому, що в Україні питання обмеження вмісту свинцю в органорослинних фарбах було піднято вперше Всеукраїнською екологічною громадською організацією МАМ 86 та Асоціацією українських виробників лакофарбової продукції у 2009 році в рамках конференції на міжнародній виставці Інтерфарба 2009. До 2016 року вирішення цієї проблеми йшло по шляху розвитку кожного окремого виробника фарб. Оприлюднені результати дослідження фарб, які відбулися 26 жовтня 2016 року, яке було проведено, власне, ВГОМАМ 86 в рамках глобальної кампанії з ліквідації свинцю у фарбах, яку започаткувала міжнародна мережа з ліквідації з хімічної безпеки IPEN, стали стимулюючим фактором і основою для початку роботи над розробкою технічного регламенту щодо обмеження вмісту свинцю у лакофарбових матеріалах з використанням модельного закону, який було підготовлено ЮНЕП і ВОЗ з метою врегулювання вмісту свинцю у фарбах. Я хочу нагадати результати дослідження. Це результат дослідження наступні. З 53 зразків декоративних фарб, які були фарб на основі рошинників і емалей, які були придбані у спеціалізованих магазинах Києва, Дніпра та Харкова, що представлені були 19 брендами від 17 найпотужніших виробників національних та закордонних виробників. От то з 53 зразків 30% фарб містять високі рівні свинцю. Більше 90 частин на мільйон – це такий показник. І ця величина є нормативною величиною для вмісту свинцю в декоративних фарбах у Сполучених Штатах Америки та деяких інших країнах. 8 із 53 фарб містять небезпечно високі концентрації свинцю, вище 10 тисяч частин на мільйон. Крім того, тільки для 8 із 53 зразків фарб на етикетках була наведена інформація якраз про відсутність такого небезпечного хімічного елементу, як свинець. Особливо великі концентрації свинцю були діагностовані, якраз визначені якраз у фарбах яскравих кольорів. Це фарби жовтого та червоного кольорів. Я хочу звернути особливу увагу всіх учасників, всіх, хто нас слухає, дивиться, які присутні тут, на те, що якраз більшість стін в школах, садочках, дитячих майданчиках якраз пофарбована фарбами жовтого та червоного кольорів. Найбільша концентрація ще помаранчеві кольору. Найбільшу концентрацію свинцю 30 тисяч частин на мільйон було виявлено у фарбі жовтого кольору. І ця фарба була якраз фарба побутового призначення, це емаль алкідна ПФ-115 українського виробництва. Більшість яскравих фарб, а це 16 із 36 зразків, задумайтесь на секундочку, 44% фарб містять концентрацію свинцю більше, ніж 90 частин на мільйон. Тобто виходить, що жовті і червоні фарби мають найбільш високий рівень вмісту свинцю і є найбільш небезпечними. Інформація про відсутність, як уже було сказано, для 8 із 53 була підтверджена, тобто 8 зразків, на яких було заявлено, в рамках дослідження підтвердилося даний надпис. Тобто це говорить про те, що ми повинні звертати увагу на пакування даної фарби. Якщо там написано, що немає свинцю, то в рамках наших досліджень це підтверджено, ми можемо таким чином довіряти. Проте також були фарби, в яких, на яких не було зазначено, що свинець відсутній. Проте такі фарби були, і це доволі приємно бачити і чути, тому що це свідчить про високий рівень соціальної відповідальності бізнесу.
І це говорить про те, що бізнес сам відмовляється від використання такого небезпечного компоненту, за що я хочу подякувати окремо Українську лакофарбову асоціацію за таку роботу, десятирічну роботу, яка триває із виробниками. От, і якраз це свідчить про те, що все-таки 70% фарб, вони є безпечними. Якщо вони є безпечними, значить в Україні є технології, які дозволяють виробництво такої безсвинцевої фарби. Важливим моментом також є, якраз повертаючись до тижня протидії отруєння свинцем, це те, що на сьогоднішній день Вегомама-86 є єдиною організацією в Україні, яка щорічно проводить міжнародні тижні з профілактики отруєння свинцем. У цьому році тиждень проходить з 21 по 27 жовтня. До даної роботи залучаються регіональні відділення нашої організації, які працюють на локальному, регіональному та національному рівнях, проводять інформаційно-просвітницьку діяльність в дитячих садочках, школах, вищих навчальних закладах. В рамках тижня організовуються різного роду заходи та реалізуються цікаві медіапроекти, створюються ролики соціальної реклами та готуються відповідні інформаційні матеріали, які далі можуть бути широко використані різними засобами масової інформації для поширення такої інформації серед населення, і це дозволить легше отримати цю інформацію якраз про небезпеку для наших дітей, тому що ми знаємо, що найкращий ланцюг донесення інформації – це ланцюг від дітей до батьків. Ми дякуємо Асоціації українських виробників лакофарбової продукції за тісну співпрацю впродовж багатьох років і за те, що Асоціація українських виробників лакофарбової продукції і ОБСЄ, а також за спільну участь і Вегомам-86 та Інституту медицини праці, було розроблено проект технічного регламенту щодо обмеження вмісту свинцю у лакофарбових матеріалах. Важливий момент те, що фінансування даної роботи здійснювалося лакофарбовою асоціацією та ОБСЄ. Жодних коштів зі сторони влади не було витрачено на розробку даного проекту. Але тут я хочу передати слово Олександру Сергійовичу. Я думаю, що він нам більш детально розповість про технічний регламент, що він собою передбачає, і які взагалі у них перепони були на даному шляху, і що ще потрібно буде подолати. Олександр Сергійович. Добрий день, уважаемые слушатели. Я, наверное, не так, будем говорить, радужно настроен, как прежние мои два содокладчика, потому что я более критически к этому отношусь в силу того, что хочешь не хочешь, когда есть эта проблема, всегда обвиняется тот, кто эту проблему создает. Вот. И в какой-то степени, несмотря на ту огромную работу, которую делает ассоциация последние 10 лет со времени своего образования, тем не менее мы все равно чувствуем свою ответственность перед обществом, именно перед обществом. И надо сказать, что хочу напомнить о том, что впервые в Украине этот вопрос поднял именно ассоциация при своем образовании. И, к сожалению, наши властные структуры, неоднократно участвующие в семинарах Организации Объединенных Наций и IPN, ни разу не поднимали этот вопрос ни в прессе, ни на законодательном уровне. Меня это удивляет, но тем не менее это так. Возможно, сейчас это будет больше двигаться в силу того, что общество уже более-менее хорошо информировано. Тем не менее, мы все-таки, хотя и в 2009 году подняли этот вопрос вместе с общественной организацией «Мама-86», я скажу еще, почему мы привлекли «Маму-86» к этому процессу. Потому что только общество может заставить власти делать. Бизнес не очень трудно заставить власти чего-то сделать. Нас всегда подозревают в каких-то личных интересах или отраслевых интересах. И именно «Мама-86», ее специалисты быстро этот вопрос подняли. И, в общем-то, благодаря им общество украинское узнало об этой проблеме. Что делаем мы, зная эту проблему? Первое, без рекламы, не называя фирм, некоторые крупнейшие наши производители крашеных материалов уже 3 года отказались от производства
красок с содержанием свинца. Добровольно. Нигде не объявляя, хотя могу сказать, что такие крупные фирмы, как БАСФ, когда они отказались от производства пигментом содержания свинца, они трубили это на весь мир. Наши производители этого не делали, понимая в какой-то степени свою ответственность. Кроме того, я должен заверить всех, что в следующем году мы не будем производить этих красок и другие члены ассоциации, которые производят краски. Это несложно, но тем не менее я хочу сказать о том, что в Украину ввозится ежегодно порядка около 500 тонн пигментов желтого цвета, которые используются не только в производстве лакокрасочных материалов, и производстве строительных материалов, окон и т.д. и т.п. Поэтому, именно поэтому необходим тот регламент, за который мы 3 года назад взялись вместе с ОБСЕ. Я хочу подчеркнуть, что ОБСЕ сделала очень большую работу по агитации, по переводу, будем говорить, опыта ведущих мировых держав, прежде всего Соединенных Штатов, Великобритании, Германии. И мы использовали весь их опыт. И вот 2 года мы разрабатывали этот регламент. Хотя в некоторых странах эта проблема подтверждается, зафиксировано законом, но делать законы в Украине очень трудно, мы это очень понимаем. Прохождение их очень, это можно десятилетиями. Поэтому мы пошли на создание регламента, который, наверное, будет утверждаться либо Министерством по охране окружающей среды, либо Кабинетом министров. Этот регламент уже готов. И мы в ближайшие 2-3 недели будем подавать это в кабинет министров. И все зависит дальше от кабинета министров. Рекомендовать к утверждению этот регламент должно Министерство охраны окружающей среды. Во всех странах мира проблемой свинца в красках занимается Министерство по охране окружающей среды. Что еще хотелось бы мне подчеркнуть? Свинец – это одна из проблем. Этой проблемой занимался академик Исаак Трахтенберг, ну, лет 40. На него не обращали внимания. Он все время говорил об этом, что это вредно. Но он подчеркивал еще кучу проблем по тяжелым металлам. Это кадмий, это кобальт, это ртуть, это цинк. Вот, и вот на эти вещи необходимо обращать внимание. И еще один важный момент. Последние 10-15 лет и Европа, и Соединенные Штаты, и Канада, да, и весь мир наверняка, занимаются проблемой химической безопасности. Это отдельная проблема всего мира. За последние 40 лет в мире более 30 тысяч новых химических веществ введено в обиход каждого из нас. Исследовано влияние на человека только 250. То есть, понимаете, какой огромный объем работы. И вот эти проблемы, я думаю, что нам в стране надо выделять серьезно, хотя есть стратегия по охране окружающей среды, но химическая безопасность – это очень важная вещь. И я должен сказать, что мы в Ассоциации украинских производителей лакокрасочной промышленности мы этим серьезно занимаемся в плане нашей отрасли. Мы и наш технический комитет по стандартизации, который мы финансируем, мы все делаем для того, чтобы наша продукция была прежде всего безопасна для потребителей. И это главная проблема. Да, качество – это хорошо, но и некачественная продукция, она должна быть безопасная. Даже если вы красите забор вокруг стройки на 3 месяца, это должно быть покрашено краской безопасной. Вот эти вещи, наверное, нам нужно, будем говорить,
более широко рассматривать и в законодательном плане, и в повседневной жизни на сегодняшний день. Вот все, что я могу обещать нашим потребителям. Вот. А мы производим краску, ну, мы покрываем внутреннюю потребность рынка на 80%. И мы будем стараться это делать. И должен сказать, что мы все будем делать для того, чтобы эта продукция была безопасна. Спасибо. Дякую, Олександр Сергійович. Будь ласка, у кого є запитання до спікерів? А якщо у Торі немає запитань, ми б хотіли подякувати нашим спікерам та завершити цей брифінг. Дякую.